Радий вас вітати. Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. А ми продовжуємо говорити на тему команди. І сьогодні згадаємо Мойсея, Аарона та Маріам. Це була команда людей, яка в єдності вела ізраїльський народ в обітовану землю. Але диявол завжди замахується на єдність, як і відбулось тоді. Маріам та Аарон почали нарікати і осуджувати Мойсея за те, що він взяв за дружину жінку не з їхнього народу. Книга чисел, 12 розділ, перший вірш говорить. І нарікали Маріам та Аарон на Мойсея за кушитянку, що взяв її в жінку собі. Взаємні нарікання ведуть команду до розділення. Якщо в команді немає миру, дружби та підтримки, то Богу дуже важко діяти через таку команду. Як написано, і кожне місто чи дім, поділений супроти себе, не втримується. Ісус сказав в Марка 14, розділ 27 вірш такі слова: «Уражу пастиря і розпорошуються вівці». Тому після численних нарікань Господь відійшов від них, і Маріам вкрилась проказою. Числа 12:15. І була замкнена Маріам поза табором 7 днів, а народ не рушив аж до повернення Маріам. Давайте зберігати єдність всередині команди та порозуміння один з одним, для того, щоб народ Божий та його церква мали змогу рухатись далі. Амінь.